Незабаром навпроти театру Магара з'явиться відновлений сквер. На його реконструкцію міська влада витратить понад 10 мільйонів гривень. Половину з них планують освоїти в цьому році. Що зараз відбувається за будівельним парканом, бачила наша знімальна група. На будівельному майданчику кипить робота. Перший товарний бетон тут поклали 30 вересня. Зараз його залито близько 500 кубометрів. Тераси засипані гравієм, та сквер почав знаходити свої майбутні риси. Є постамент під пам'ятник, але що там буде, поки ніхто не знає. Можливо, сцена для виступів. Блакитні ялинки вже пересаджені у нові клумби. Щоб відокремитись від старого Олександрівська, робітники будують цегляний мур. На першому ярусі роботи ще не виконували, але взагалі йдуть з перевиконанням графіку. В настоящее время работы сейчас производятся в 4-м уровне. Здесь выполнены первые ступени лестницы вот этой, L5, 6, 7 согласно проекту, но вот именно этом каскаде. В цьому році планують покласти перші 600 квадратних метрів двокольорової тротуарної плитки, але будівельники залежать насамперед від погоди. Вот на этой площадке, на которой мы сейчас находимся, в ближайшую неделю уже будет уложена плитка. То есть все работы, которые мы запланированы, будут выполнены. То есть, видим, что сквер уже преображается, он имеет не тот вид, который мы хотим уже окончательный, но все работы подготовительные будут выполнены. На наступний рік залишаться лише благоустрій та облицювання. Обіцяють декоративний граніт на ступенях та цеглу фагот на мурі. На завершення робіт знадобиться ще близько 5 мільйонів. Тільки на озеленення витратять біля 750 тисяч гривень. Тож остаточно сквер сподіваються відкрити вже наступного літа. Та, мабуть, взимку головну ялинку району розмістять саме тут.